Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми розглянемо найяскравіші грані життя та творчості всесвітньо відомої художниці, уродженки України, яку у всьому світі помилково вважають російською. Героїня відео – українка, яка схилила до своїх ніг Нью-Йорк. Це художниця, яку доля протягом першої частини її життєвого шляху випробовувала всіма можливими і неможливими способами. Але жінка змогла довести собі і всім іншим свою унікальність і зробила великий внесок в розвиток історії фемінізму. Хоча феміністкою вона себе не називала, а віддавала перевагу вислову, що вона художник, якому довелося бути жінкою. А якщо ви дивилися моє дуже старе відео про те, чому протягом 19 століть жінкам забороняли малювати, то ви зрозумієте протягом цього відео, яку колосальну роботу виконала Луїза Невельсон. А ще вона стала першою із скульпторів, на чию честь на Манхеттені в Нью-Йорку назвали площу. Мова йде про Луїз Невельсон Плаза. Нагадую вам зробити мені приємно, подякувати за мою працю, підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, прокоментувати його. Вам просто, а мені приємно. Дякую. Луїза Невельсон, ім'я від народження Лія Берлявська. Вона народилася 1899 року в Переяславі. Тоді це була Полтавська губернія, нині ж Київська область, Україна. Її художній талант почав проявлятися дуже рано. Ще в 5 років вона малювала та робила скульптури із мила. У віці 6 років вона емігрувала з родиною до США. Причина – еміграція роду Берлявських у зв'язку з жорстокою політикою Російської імперії на території України, зокрема по відношенню до євреїв. Спочатку 1902 року емігрував батько Ісаак, через що у дівчинки Лії трапилася депресія, і вона мовчала протягом 6 місяців. А потім, 1905 року, до голови сімейства долучилася і дружина Мінна з дітьми. Сім'я з'єдналася знову в Рокленді, штат Мен. Ісаак важко влаштовувався на новому місці. Спочатку він був дроворубом, потім власником лісозаготівельні і навіть успішним ріелтором. У силу специфіки роботи голови сімейства, в домі Луїзи завжди було вдосталь деревини. Це матеріал, який потім займатиме важливе місце в її творчості. Мама ж художниці, Мінна, в цей час страждала від важких депресій, вона дуже тужила за Україною, а свою тугу вона камуфлювала з допомогою яскравих вбрань для себе та своїх дітей. Подібні образи були дуже незвичними, вони дуже виділялися серед американського антуражу, але так органічно б виглядали на батьківщині. Це я розповідаю не просто так. До цього ми звернемося, коли аналізуватимемо стиль зрілої Луїзи. Крім яскравих вбрань, Мінна віддавала перевагу і яскравому макіяжу. Пізніше Луїза згадуватиме, що для її мами її образи були гордістю, мистецтвом і навіть роботою. Луїзі не подобалося економічне становище своєї сім'ї, мовні відмінності, релігійна дискримінація в громаді та деякі інші аспекти. Тому Невельсон поставила собі за мету переїхати до середньої школи в Нью-Йорк. Потім вона працювала стенографісткою в тамтешній конторі, де вона познайомилася з Бернардом Невельсоном, який згодом познайомив дівчину зі своїм братом, на 15 років старшим від Луїзи, Чарльзом. Брати були співвласниками Nevelson Brothers Company, судноплавної компанії. У 1920 році Чарльз і Луїза Невельсон одружилися. 1922 року дівчина народила сина Мирона, пізніше названого Майком. Попри всю критику з боку батьків її чоловіка, Луїза продовжувала займатися мистецтвом. Також вона зазначала, що сім'я її чоловіка була дуже вишиканою. В ній зобов'язані були знати Бетховена, але не дай Боже там бути Бетховеном. Спочатку чоловік не перешкоджав її заняттям творчістю, оскільки вважав їх лише тимчасовою розвагою. Втім, для Луїзи це було дуже серйозно, і її тяга до мистецтва лише зростала. Повноцінний шлюб тривав недовго. 1931 року Луїза пішла від чоловіка. Сина залишила на виховання своїм родичам, а сама поїхала до Німеччини отримувати освіту з авангардного мистецтва. Розлучення вони оформили аж через 10 років. Але протягом цього всього періоду, як би складно не доводилося фінансово, маю на увазі Луїзі, вона завжди покладалася на себе і ніколи не просила фінансової допомоги у свого багатого чоловіка. От вам ситуація. Коли вона вже повернулася до Нью-Йорка, їй доводилося разом зі своїм сином ходити вулицями міста і шукати на вулицях дерев'яні якісь обрізки, гілочки і тому подібне, щоб
отопити свій будинок. І навіть в таких випадках вона покладалася лише на себе. Ну, а якщо вже шукати у всьому плюси, то, можливо, навіть саме ці дрова послужили відправною точкою для мистецтва, яке зробило її знаменитою. У Мюнхені вона навчалася в Ганса Гофмана. Втім, в Європі прийняла рішення повернутися до Нью-Йорка. По-перше, Луїза відчула сильний зв'язок із країною своєї молодості, а по-друге, побачила набагато більше можливостей для розвитку творчої кар'єри і зазначила: я могла б бути листком на дереві в Парижі, але могла б бути цілим деревом в Америці. Повернувшись до Нью-Йорка в 1932 році, вона знову навчалася під керівництвом Гофмана. Вона познайомилася з Дієго Рів'єрою в 1933 році і працювала його асистентом під час роботи над його фрескою «Людина на роздоріжжі». У них навіть виник роман, який викликав розрив між Луїзою та Фрідою Кало, дружиною Рів'єри, якою на хвилиночку Луїза дуже захоплювалася. Наприкінці 30-х років Луїза сформувала власний творчий стиль. Коли вона працювала над розробкою власного стилю, більшість її колег створювали свої масштабні скульптури шляхом зварювання металу. Невельсон була новатором і пішла в протилежному напрямку. Натхнення для своїх робіт в прямому і переносному сенсі вона знаходила на вулицях її міста. По-перше, тому що для арт-об'єктів використовувала викинуті предмети та уламки дерева. Часто такі матеріали до дверей її будинку приносили місцеві жителі, тому що знали, що вона таке збирає. А якось недалеко від її дому згоріла церква Святого Марка. Небайдужі люди пригнали до її гаража вантажівку обгорілих балок. Невельсон була в захваті. А взагалі, збір матеріалу для робіт був частиною повсякденних справ Луїзи. Майже кожен вечір разом зі своєю асистенткою, співжителькою Діаною Маккоун вони їздили Нью-Йорком у пошуках відповідної сировини для роботи. А по-друге, Луїза знаходила натхнення на вулицях міста, тому що Нью-Йорк був для неї головною музою. Вона зазначала, що багато робіт є прямим відображенням міських ландшафтів. Ганс Гофман, учитель Невельсон, закликав її використовувати в творчості обмежену палітру кольорів. Вона використовувала чорний і білий, щоб дисциплінувати себе. Невельсон описувала чорний як загальний колір, який означає сукупність, охоплення усіх кольорів. Чорний – це найбільш аристократичний колір з усіх. Єдиний аристократичний колір, говорила Луїза. 1941 року Невельсон зрозуміла, що дозріла до персональної виставки і впевнено вирушила до Карла Нірендорфа. На той час це власник найпрестижнішої галереї Нью-Йорка, в якій виставлялися художники першої величини, виключно європейські. Їй вдалося переконати галериста прийти і поглянути на її роботи. Карл повірив у талант, надав підтримку та представляв її інтереси аж до його смерті в 1947 році. Виставки Луїзи в цій галереї були добре зустрінуті критикою і зробили її помітною фігурою в мистецьких колах. Втім, комерційного успіху, на жаль, не принесли. Протягом 50-х років вона багато працювала, багато виставлялася, її слава росла. Але, незважаючи на це все, вона мала фінансові проблеми. Щоб зводити кінці з кінцями, вона викладала мистецтво в художніх школах. Вона мала важку депресію, яка раз за разом підкидала їй ідейки про самогубство. Але кожного разу її рятувала пристрасть до мистецтва. А паралельно з тим її роботи росли до монументальних розмірів. У 1960-х роках вона почала використовувати білий колір в роботах. В 62-му році її роботу було відібрано для 31-ї Венеційської бієнале. Невельсон прославилася завдяки її дерев'яним скульптурам. Втім, у 60-70-х роках вона практикувала використання оргскла, алюмінію, сталі. Ці нові матеріали дозволили їй розширити масштаб і складність її робіт, а також перенести скульптури з виставкових залів у громадські простори. Роботи Луїзи Невельсон представлені в колекціях найбільших музеїв: МоМА, музею Гугенхайма, музею американського мистецтва Вітні, в центрі Жоржа Помпіду в Парижі, Тейт Модерн, Лондон. Слава прийшла до неї пізно, після 1958 року, коли їй було вже за 60, але доля згладила це щедрим подарунком у вигляді довгого і активного творчого життя. Вона випромінювала енергію майже до кінця своїх днів і була дивовижно продуктивною. Луїза говорила: «Я не відчуваю свого віку. Якщо у вас творча робота, ні віку, ні часу не існує». Луїза вперше привернула увагу до своєї творчості на початку 1940-х років. Однак її перші роботи часто списували, тому що це були роботи художника-жінки. У той час це звучало як вирок. Один критик тоді писав: «Ми дізналися, що художник-жінка вчасно
вчасно, щоб приборкати свій ентузіазм. Інакше ми могли б вітати ці скульптурні вирази як безумовно велику фігуру серед сучасних. А ще її тривале несприйняття Луїза в одному з інтерв'ю пояснила тим, що вона не відповідала упередженим уявленням музейних кураторів і критиків про те, яким має бути художник. Зокрема, що вона тоді не була старою, потворною чи чоловіком, і отже, вона не могла бути довершеним митцем. Втім, незважаючи ні на що, вона залишалася відданою мистецтву. Роботи Невельсон кинули виклик панівному стереотипу мачо-чоловіка-скульптора. Завдяки своїм монументальним роботам, які традиційно сприймалися як чоловічі, Невельсон поставила під сумнів бачення того, як має виглядати жіноче мистецтво. Луїза вважала, що мистецтво має відображати особистість, а не ярлики чоловіче, жіноче. Більше того, вона не вважала себе феміністкою, а віддавала перевагу назві художник, якому довелося бути жінкою. Якось представник журналу Feminist Art Journal запитав художницю, чи страждала вона від сексизму в світі мистецтва, на що Невельсон відповіла: «Я звільнення жінки». Колишній президент Музею американського мистецтва зазначив: У випадку Невельсон вона була найжорстокішою художницею. Вона була найрішучішою, найсильнішою. Вона просто пробивала собі дорогу, і це був єдиний із способів зробити це. Але не всі жінки могли наважитися або пройти цей шлях. У 1975 році Луїза спроєктувала каплицю лютеранської церкви Святого Петра в центрі Манхеттена. Цілком логічно, що їй, як єврейській художниці, задали питання, як воно було проєктувати християнську церкву, на що жінка відповіла: її мистецтво руйнує будь-які бар'єри, навіть релігійні. Луїза виділялася у всьому. Особливу увагу вона привертала своїм екстравагантним виглядом, який вона сама створила, ніби особливий арт-об'єкт. А зараз ви можете згадати історію про її маму, яку ми обговорювали на початку відео, і побачити спільні мотиви. Луїза формувала свій стиль за допомогою довгих, багатошарових вбрань, з-під яких виднілися кінчики розшитого бісером взуття. Вона обожнювала тканини в орнаментах, етнічні прикраси та не відмовляла собі в хутрі. Образ доповнювала довгими накладними віями, які вона клеїла в 2 ряди одночасно, і зізнавалася своїй помічниці, що без накладних вій почувалася голою. Її друг і за сумісництвом відомий американський драматург Едвард Олбі називав Луїзу пташкою рідкісного оперення. Наприкінці 60-х років відбулася знакова зустріч із Арнольдом Скассі, відомим модельєром, який одягав перших леді. Ну і звісно, що героїню нашого відео. Він створював для неї неймовірні образи аж до кінця її днів. Ну а паралельно з тим мав з нею тісні стосунки. Втім, сильний характер жінки проявився і за цих обставин. Їй не подобалося, що хтось може визначати, як їй виглядати, і жінка доповнювала образи вишуканими головними уборами, яскравими прикрасами, пишними шарфами. Втім, парадоксально, що тенденція обожнювання строкатих кольорів в образах і епатаж не поширилися на її творчість. Дякую вам за перегляд. Нагадую зробити мені приємно своєю активністю на каналі, проявитися лайком, коментарем і підпискою. Підписка важлива.